Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Скоп! Вифлеємський вогонь миру – це міжнародна щорічна скаутська акція до святкування Різдва Христового. Честь друзів з головного управління розвідки та їхнього командира тричі пластове гасло «Скоп». Сильно, красно, бережно, бистро, сильно, красно, бережно, бистро, сильно, красно, бережно, бистро. Дякую. Вдячний вам всім за тепло і радість, які ви сьогодні втретє передаєте нам разом з Віфлеємським вогнем миру. Світло вогню зігріє наші серця, вказує нам шлях на краще майбутнє, а ваша пастирська підтримка додає нам сил, наснаги та впевненості, вселяє незламну віру і перемогу над московським агресором. Ми обов'язково передамо вагу до підрозділів військової частини ГУРМО України. Від усього нашого колективу вітаю вас з прийдешніми святами, бажаю бути здоровими та щасливими. Незважаючи на війну, будуйте нову європейську країну, вільну, соборну, квітучу, багату та дуже заможну. Завжди впевнено крокуйте вперед. Робіть усе від вас залежне для боротьби з ворогом та пам'ятайте, ви – гордість нашої незламної нації. Щиро дякую. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми делегацією пластунів з скаутської організації прийшли до головного управління розвідки, щоб принести цей символічний вогонь, який запалили у місті народження Ісуса Христа у Вифлеємі, і поділитися цією радістю, теплом, добром, любов'ю, який несе цей вогонь, щоб побажати веселих, гарних свят, святкування Різдва Христового, Нового року, і щоб всім разом відчути це тепло і підтримати один одного в такий нелегкий час для нашої країни. З головного управління розвідки, з центрального місця ми розповсюдимо цей вогонь по всіх підрозділах, які є в головному управлінні розвідки. Роздамо, в кожному підрозділі буде цей вогник горіти і нагадувати всім про свято Різдва Христового, яке наближається, яке ось буде.